Березівська громада, Житомирщина продовжує думати про те, як надати якісні соціальні послуги. Я дуже вдячний голові за те, що ви в цей час все-таки осмілились це довести до якогось такого логічного розвитку і до відкриття. І дуже вдячний адміністрації за підтримку, звичайно, цього. Будемо продовжувати не забувати про ці програми, а ще краще шукати під них можливості, ресурси, навіть у цей зараз непростий для нашої всієї країни час. У нас з початку нового року ми констатуємо, що майже 1500 звернень ми отримали, пов'язаних саме з домашнім насильством. І їх не стає менше, а, на жаль, стає більше. І це в тому числі пов'язано з тим, що люди стають більш відкриті, не мовчать, а говорять про ті проблеми, які на сьогоднішній день є. Хочу особливо відзначити Березівську сільського голову, який разом зі своїм колективом вклали сюди душу і серце. Багато всього того, що ви тут бачите, зроблено власними руками. Щось навіть безкоштовно, щось навіть за свої кошти. Але дійсно, ви коли побачите, зайдете зараз всередину цього закладу, люди робили все, що могли, все, що від них залежало, і для того, щоб зробити такий гарний результат, який ми сьогоднішній день маємо. Люди, які приймаються, ну це майбутній реабілітаційний простір. Ви розкажіть, як так, а тут приїхали, вони обично ці п'яні приходять. Михайло Валентинович, а сходи які? Ви подивіться, сходи гарні. Сходи гарні. Михайло Валентинович, у нас... В європейських країнах там зовсім інша позиція. Посуда. Є вода, все, є. Чай, все, що потрібно. Я ж до гарантії, нічого залишається. Нема ходити питання. Да, да.